Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну. Поєднала в одній упаковці кращі кулінарні традиції різних культур і народів. Приправа до курчат торгової марки «Еко». Вибір кожної родини. Вітаю вас! Мене звати Валентин Михайлов, і я професійний кухар. Що ж ми сьогодні готуємо? У нас на сніданок холодний суп з авокадо та огірком. Розпочинаємо! Для приготування холодного супу з авокадо нам потрібно авокадо, одна штука, огірок 200 грам, сік половини лимону, кілька кілець перцю чилі, йогурт несолодкий 2 столових ложки, помідори черрі 50 грам, цибуля червона 30 грам, кілька листочків базиліку, сіль, перець та оливкова олія. Майже всі продукти ми зіб'ємо в блендері в пюре, але обов'язково частинку залишимо для прикраси. Так, беремо авокадо, розрізаємо його навпіл. Виймаємо кісточку. Ось так. Кісточка виймається дуже просто. Раз і вийняли. Кісточку від авокадо можна посадити в горщик і у вас виросте гарне деревце. Так. Зачистимо. Начиститься дуже легенько. Частинку залишаємо для декору, а більшу частину в блендер. Візьмемо лимон. І трішки збризнемо авокадо, щоб воно за цей час, поки ми готуємо, не потемнів. І сюди також. Приємна кислинка для авокадо не зашкодить. Далі свіжий огірок. Нам потрібно вийняти з нього серцевинку. Ось так. Візьмемо ложечку і легенько виймемо все насіння. Частину також залишимо для декору, а решту відправимо в блендер. Для гастринки візьмемо трішки червоного перцю і відправляємо також в блендер. Далі цибуля. Частину цибулі ми відправляємо в блендер, а трішки залишаємо для декору. Наріжемо кілька помідорок. Вони нам потрібні не для збивання, а для прикраси. Візьмемо трішки йогурту, він не солодкий, і збиваємо суп. Ми суп не заправили ще ніякими спеціями. Давайте візьмемо кілька листочків базиліку. Ось так. Сіль. І перець чорний мелений. І кілька капель оливкової олії. Давайте ще дозаправимо наш салат, який буде зверху. Трішки солі, перцю, перець чорний горошком. Лимонний сік і можна буквально чайну ложечку оливкової олії. Ще раз нагадаю, що нам знадобиться для приготування холодного супу з авокадо. Авокадо – одна штука, огірок – 200 грам, сік половини лимону, кілька кілець перцю чилі, йогурт несолодкий – 2 столових ложки, помідори черрі – 50 грам, цибуля червона – 30 грам, кілька листочків базиліку, сіль, перець та оливкова олія. Як на мене, ідеальний сніданок. Авокадо має велику кількість вітамінів, які знадобляться вам протягом дня. Смачного та хорошого дня! Торгова марка «Еко» поєднала в собі кращі традиції різних культур і народів та створила унікальні рецептури. Мама, спеції «Еко»? Так, доню, «Еко». Спеції «Еко» – вибір кожної родини. Український виробник представляє миттєві каші «Овсянушка». Висока якість за доступну ціну.